На закарпатському ринку праці за 10 місяців цього року роботодавці запропонували майже 12 тисяч вакансій. З них вдалося заповнити 8400. Якщо говорити про загальне працевлаштування, от про цю цифру 8500, яку я сказав, то це значно менша цифра, як було у попередні роки. В програмі 10-12 тисяч було, але ж якщо говорити за безробітних, з тих, які отримали статус безробітного і шукали роботу, то за 10 місяців поточного року роботу знайшло 5700 краян. Стільки ж безробітних було працевлаштовано у 2016 році, 5 років назад, а далі їх було ще менше. Про що це говорить? Це говорить про те, що практично повністю функція і робота служби зайнятості змінилася. Найбільше на Закарпатті вільних вакансій швачок, операторів котельні, верстатник деревообробних верстатів, водії, кухарі, офіціанти. На сьогодні ми маємо 780 вакансій тих, які заявили роботодавці, і маємо біля 250, ми їх називаємо зареєстровані, або які ми зняли з шпальтів газет, з парканів, із автобусів. З'ясували, зв'язалися з тим, хто їх виставив, з роботодавцем. Деяка частина зникла, які були, навірно, мали намір працевлаштувати без офіційного працевлаштування. І якщо ми додаємо ці цифри, рахуйте, десь яка 750 та 250, то ми маємо десь 1000. Шукачів роботи в краї сьогодні, ті, які шукають роботу, є 4500. Найоплачуваніші наразі вакансії – директор підприємства – 20 тисяч гривень, інженер-конструктор – 18 тисяч гривень, електромонтер з ремонту повітряних ліній, електропередач – 15 тисяч гривень. Ну, було у нас 22 вакансії айтішників. Претендентів було 29, вони всі працевлаштовані, бо це високі зарплати. Із тих вакансій, які є на сьогодні, кажімо, тільки одна є вакансія із зарплатою 20 тисяч. Це керівника. Є десь 8 вакансій з 18 тисяч, є 9 вакансій із 15 тисяч. І якщо брати всіх вакансій більше 10 тисяч, є всього 32. В Закарпатському центрі зайнятості кажуть, ситуацію на ринку праці неабияк змінив і ковідний період.